Через війну, яку розпочала Росія, десятки тисяч українців залишилися без роботи. Як захистити свої трудові права та куди звертатися за цим захистом? Це програма «Шахімат». Мене звати Олена Федоренко. На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостею моєї студії. Це адвокатка Оксана Соболь. Пані Оксана, рада вас бачити, рада вітати. Добрий вечір. Добрий вечір, навзаєм. Тож почнемо з того, що робити підприємцям, якщо раптом необхідно закрити вид своєї діяльності, свій бізнес і, власне, от як правильно вчинити з працівниками, які на них працюють? Щоб відповісти на ваше питання, треба відповісти на багато попередніх питань стосовно останніх змін в трудовому законодавстві, які відбулися з початку повномасштабного вторгнення. Їх відбулося чимало, вони дуже радикальні, в деяких випадках навіть дуже-дуже радикальні для роботодавців і для працівників. І, відповідно, однозначно сказати, що робити я не можу. Треба дивитися на варіанти, які надає сьогодні законодавець для вирішення цих питань. Було прийнято кілька нових законодавчих актів. Я їх назву, бо вони дуже важливі. У 2022 році у липні набув чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо оптимізації трудових відносин. Оптимізувалися вони дуже сильно. У нас діє Кодекс законів про працю, який старенький, а ці закони і попередній, який був під час початку війни прийнятий, вступив 24 лютого 2022 року в силу про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Так от, згідно з цими законами, це два основних, і ще я б назвала 5 чи 6 тих, які ввели ще додаткові зміни в певні статті про відпустки, про інші види трудових договорів, про припинення трудового договору, про умови звільнення працівників, про звільнення працівників, які призвані, мобілізовані на військову службу. Відповідно, за цим законодавством є кільканадцять важливих змін. Я не знаю, як правильно буде їх зараз розказати, ви мені підкажете, яким чином. Дуже об'ємне питання, дійсно. Питання дуже об'ємне, те, що ви задали питання перше, що робити такому працівнику. Принаймні, так? Це що робити працівнику? У нас діють ті самі вимоги, які стосувалися попередніх правил, які були затверджені в Кодексі закону про працю. Тобто йдеться про підстави, на яких підставах цей працівник не може працювати. Якщо йдеться про те, що в нього потужності, наприклад, знищені, згоріли в нього підприємства, або він не має контрагентів зараз, і він змушений. Це не означає, що він має банкротити себе зовсім. Він має ознайомитися з законодавством, яке передбачено для таких випадків, і прийняти для себе рішення, що робити з працівниками. Якщо він може переїхати в іншу місцевість, закон надає можливість і працівникам також, без їхньої згоди навіть, він може перевести їх на іншу роботу згідно з їхніх освітніх і інших вимог. Отже, їхнє право погоджуватися чи ні? Так, звичайно. А він може перевести таких осіб на дистанційну роботу, наприклад, щоб не припиняти свою діяльність зовсім. А він може скористатися правом на такий вид, як припинення договору. Тобто це такі випадки, коли ми не звільняємо працівника, що дуже вигідно для роботодавця, бо він не має сплачувати на вихідних ніяких відрахувань, ніяких відпусток і так далі. Він ніяких відрахувань не робить ЄСВ, тобто він нічого не сплачує за працівника, він залишається в його штаті, але на період військового часу цей працівник не працюватиме, тобто з ним припиняється трудовий договір. От чи маємо ми на сьогодні статистику, скільки безробітних в Україні і кого ми можемо тут враховувати? Я колись шукала таку статистику відносно взагалі людей працездатного віку, які виїхали з України. По зрозумілим причинам вона не афішується. Неофіційну статистику, яку я бачила, це приблизно 5-6 мільйонів, як стверджують громадські організації, були людей працездатного віку, в тому числі, виїхали з України. Я можу тільки припустити, бо сайти Держстату не містять такої інформації. Останнім, це 2021 роком вона опублікована офіційно. І я думаю, таку статистику зараз важко подати, працювати, бо ми перебуваємо в умовах військового стану. І не всі ж стають на цей облік офіційно, чоловіки по зрозумілим причинам. Зрозуміло, навіть якщо ми відслідковували би це по іншим організаціям, тому що не тільки Центру зайнятості, а по пенсійним фонду, наприклад, ми б відслідковували так оці надходження по податковим організаціям. Все рівно ми не побачимо повної ситуації, бо вона дуже мобільна. Зараз, ви розумієте, бізнес працює в дуже надскладних умовах. Тобто навіть як бізнес, який той же самий невеликий або середній бізнес, той же самий ФОП, який має невелику кількість працівників, якось намагається вижити в цих умовах, він вже знаходиться в ситуації, коли він змушений платити податки. Від податків ніхто не звільняв. На період військового стану дозволено не сплачувати ЄСВ, але ЄСВ за найманих працівників обов'язково має сплачувати працівник, якщо в нього немає найманих працівників. І, відповідно, така ситуація часто буває, що немає контрагентів, немає матеріалів, немає навіть нікуди перевести цей бізнес, бо, наприклад, він може бути прив'язаний до певного постачальника, який вже, наприклад, не може постачати. І ясно, що ситуація критична, ми не можемо знати, стільки закривається зараз і відкривається заново ФОПів. Але я думаю, що вона не дуже приємна, ця статистика. Пані Оксано, от якщо чоловік призовного віку приходить до Центру зайнятості, аби стати на облік по безробіттю, чи передаються його дані автоматично до ТЦК? Думаю, що це питання зараз дуже актуальне і турбує українців. І от чи можуть прямо там вручити повістку запрошення до центру комплектування? Згідно з нашим мобілізаційним законодавством, яке є, і останніми змінами, які от-от мають бути введені. Взагалі вручити її можуть вам будь-де. Якщо раніше на початку війни ми ще оскаржували такі незаконні вручені повістки, без зазначення ім'я по батькові, без зазначення адреси, просто вручили, там приходьте, ми заповнимо, або заповнювали прямо на коліні, так? То зараз, згідно з останніми коментарями і судовою практикою, такі випадки вважаються законними. Тобто, якщо особа призовного віку, вона підлягає мобілізації, то вона має з'явитися згідно з повісткою до ТЦК СП, пройти там медичну комісію, і якщо вона має підстави для відстрочки, то повідомити особисто військкомат, ТЦК СП, про наявність цих підстав для відстрочки. Навіть якщо я як адвокат подаю такий запит, то часто ТЦК СП відмовляють мені, керуючись тим, що в законі прописана особиста явка такої особи. Що б я порадила? Немає зараз таких місць ні в судах, якщо ви прийдете як позивач, наприклад, ні в магазині, ні особливо в центрі зайнятості, де ви будете вносити свої дані, які б унеможливили вручення повістки. Ясно, що існує база, якою користується, якась створена база, існує створена база, так, якою користується МВС та ДЦК СП. Зрозуміло, я її не бачила, доступу до неї не маю, але розумію, що вона існує. І розумію, що такі організації передають дані, скоріш за все, так. От в Україні зараз зберігається яка тенденція, що краще все ж працювати офіційно, офіційне працевлаштування, ми розуміємо, це певні гарантії. Які саме? Ну, дивіться, завжди треба зважувати на плюси та мінуси будь-чого, що гарантує нам законодавство. В Кодексі законів про працю прописані величезні гарантії для працівників. І взагалі і судова практика завжди йде насамперед, коли йдеться про звільнення працівника, про невиплату заробітної плати працівнику, йде вже назустріч працівникові. Тому, з одного боку, я можу сказати, звичайно, так, оформлюватися офіційно, бо це надає можливість отримати лікарняний, надає можливість отримати певний стаж, який пригодиться потім в роботі. Це впливає особливо для молодих людей, які хочуть отримати потім гідну якусь іншу роботу за спеціальності. Звичайно, відплачування відпустки, в тому числі за догляду за дитиною, досягнені на 3-річного, 6-річного віку. Окрім того, це дає зараз підстави користуватися новими змінами, які є в законі при дії військового стану, при можливих переміщеннях такої особи, для внутрішньопереміщених осіб, звичайно. А з іншого боку, ми всі розуміємо, що зараз багато молодих людей працюють неофіційно, отримують так звану там, чорну зарплату, тобто частину зарплати отримують там, мінімальну, яку їм надає роботодавець, теж знаходиться він в складних умовах, має сплачувати з кожної зарплати певну податки. Так? Тому чи буде сформований пенсійний фонд до той час, коли та особа вийде на пенсію? Я не можу це гарантувати, не можу. Тому однозначно відповісти, як юрист я маю, звичайно, треба, бо якби я захищала права такої особи, яку незаконно звільнили, якщо в неї немає документів, які підтверджують стосунки з роботодавцем, то як ми звичайно будемо доводити так наявність фактичних відносин роботодавця і працівника, але це дуже важко, набагато важче, ніж ми маємо трудовий договір, нехай це буде спрощений договір, який зараз практикують, так, з невизначеним робочим часом, для фрілансерів, які нововведення, які є, але все рівно трудовий договір. А що важливо прописати в цьому трудовому договорі? Він зазвичай типовий і не може бути на підприємстві той договір заключений, так? Якщо там є юрист або кадровик, який не містить передбачених гарантій, гарантованих в Кодексі законів про працю. Тобто там буде позначено строк дії договору, умови праці, умови оплати праці, основні. І, звичайно, якщо працівник підписує такий договір, то ми вже перебуваємо в іншому правовому полі. І законодавство гарантує йому велику кількість льгот, якщо йдеться про дотримання його прав. Тому числі захищається роботодавець, звичайно. Але, на моє переконання, сам Кодекс законів про працю в тому варіанті, який він є зараз, так, він, звичайно, агресивніший став, але він захищає і права, і роботодавців, і працівників. Кого зараз не можна звільняти і що змінилося щось у зв'язку саме з воєнним станом? Так, змінилося багато, ну, щоб все не розказувати, дуже багато змінилося. Зміни в статтях про звільнення. Насамперед, те, що стосується звільнень, це те, що турбує наших громадян. Ясно, що всі виїхали з початку повномасштабного вторгнення, і були у нас випадки незаконних звільнень, за прогули, були такі особи поновлені. Ну, що основні зміни? Це зміни в статті 40, 36 йдеться про нові підстави для звільнення. От новими підставами для звільнення це є відсутність на роботі більше 4 місяців працівника. Причому йдеться про те, що це мають бути таке звільнення, коли роботодавець не знав, тобто не зв'язався, працівник йому не повідомив, що з ним сталося. І лише в таких випадках закон дає можливість такому роботодавцю звільнити працівника. Наступним є нововведенням – це в разі смерті працівника або в разі смерті роботодавця і відсутність на роботі у зв'язку з роботи в зв'язку з пошкодженням майна в результаті бойових дій або в зв'язку з неможливістю забезпечення працівників роботою. Таких підстав для звільнення з боку ініціатором, коли є роботодавець, не було, але це пов'язано з об'єктивними реаліями, бо багато роботодавців виявилися в ситуації, коли вони начебто і хотіли би здійснювати, продовжувати далі господарську діяльність, але не мають або виробничих потужностей, або вони не мають контрагентів певних уже. І, відповідно, на цій підставі з дотриманням інших умов вони можуть звільнити таку особу, яка є працівником. Окрема категорія людей – це чоловіки і жінки, які зараз несуть службу в Збройних силах України. От як захищені вони законом, як їх можна зараз звільнити чи не звільнити, і які гарантії встановлені саме для мобілізованих працівників? Згідно статтею 119 Кодексу законів про працю, у них передбачається спеціальна стаття, присвячена таким особам, які є мобілізовані, призвані, мобілізовані із запасу. Йдеться про те, що вони підпадають вже під дію іншого закону і за ними закріплюється їхнє робоче місце. але виплати і все інше буде проводитися з державного вже бюджету, згідно, і вони будуть називатися не заробітна платня, а грошове отримання військовослужбовця. Причому закон ширше підходить до поняття гарантій військовослужбовцям. І за останніми змінами, навіть якщо цей військовослужбовець, наприклад, був позбавлений волі, тобто знаходиться в полоні, якщо він вернувся з полону і поїхав на реабілітацію, то весь цей час, а також ще на протязі 6 місяців, за ним залишається право на, вірніше, посада, на якій він перебував до повномасштабного вторгнення. Це дійсно важливо знати. У нас назбиралося декілька запитань від наших глядачів. Зараз ми вам їх покажемо і озвучимо. Тож, перше запитання. За яким мобілізованим працівником зберігається право на отримання середнього заробітку? З яким мобілізованим працівником? Зберігається право на отримання середнього заробітку. Мобілізованим? Так, так. Мобілізовані працівники підлягають звільненню згідно із наказом про мобілізацію. Відповідно, вони звільняються, вони переходять до лав Збройних сил України і там, відповідно, отримують грошове забезпечення. А за ними зберігається місце робоче, на яке вони можуть повернутися, можуть не повернутися, відповідно з заявою, на протязі всього військового часу. А і в тих випадках, що я сказала, якщо у нас є певні там в полоні і так далі, то ще на протязі плюс півроку навіть. Наступне запитання від глядача. Роботодавець змушує мене піти у відпустку за власний рахунок. Як я можу захистити свої права? Взагалі, законом, законодавчими змінами передбачена така можливість, але вона за згодою обох сторін або за заявою такої особи, яка хоче піти у відпустку за неоплачувану відпустку. Причому, якщо раніше ця неоплачувана відпустка була 15 днів на рік, то зараз закон не обмежує. Це може бути аж до закінчення військового стану така відпустка. Якщо ж законодавець вимагає вчинити такі дії, то це явно незаконні дії, і погоджуватись на них не треба. Треба пропонувати роботодавцю інші способи взаємодії в даному випадку. Якщо він перебуває в певних складних умовах, пов'язаних з неможливістю виплати заробітної плати, є інші умови, наприклад, припинення договору. Можливо, він з ними не знайомий, а працівник знайомий. То я б радила вести переговори, якщо вам цінне це місце і цей роботодавець. Зрозуміло, дякую вам за відповідь. І ще одне запитання. Чи може роботодавець примусити працівника виходити на роботу понаднормово? Які можуть бути підстави для цього? Ну, примусити нікого не може, звичайно. Але йдеться тут за одним виключенням. Йдеться не про примус, а про переведення працівника на іншу роботу, яка пов'язана із стратегічними, критичними моментами, тобто інфраструктурою стратегічною, наприклад, для забезпечення, наприклад, діяльності інфраструктури в місті, прибирання після вибухів і так далі. Так, тоді можливо. В цей час працівник не може звільнитися, якщо його перевели на таку роботу, але знову ж таки це не робиться під примусом, ніхто нікого не примушує, у нас немає примусової праці в Україні. Це перевод на іншу роботу. Знову ж таки, працівник має право не погодитися, звільнитися і будь-що інше, інші дії вчинити. Ну тож, якщо ми вже зараз сьогодні говоримо саме про зміни, пов'язані з введенням воєнного стану, от багато людей з початку війни виїхали за кордон, їх було переведено на дистанційну роботу. От чи передбачає це зменшення заробітної платні? Взагалі-то в законі не позначається, що це має обов'язково зменшувати заробітну платню. Але ми бачимо, що це відбувається. Але є закон, да, є оце ж зміни про оптимізацію, так звану, да, оптимізацію трудових відносин, які надають роботодавцю можливість регулювати ці питання. Тобто це можливо. Якщо умови праці змінилися, а це зміна умов праці, І при зміні умов праці, згідно з законом, має бути перезаключений договір, і в ньому мають бути прописані вже інші умови, наприклад, інші умови оплати праці. Наступне питання – це теж про те, що нас запитували глядачі. От що таке мобінг? Це поняття, яке стосується теж трудових відносин. Як би ви це пояснили? Стаття про мобінг, вірніше, в кодексі з'явилася стаття про мобінг на початку кодексу, друга. Я б сказала, що ця стаття давно була на часі. У нас перша з'явилася статті про булінг, і тоді виникало багато питань, чому відносини дітей, учителів, дітей, тренерів в освітньому середовищі охоплюються правовим полем і захищені, а чому звичайні відносини між працівниками і керівництвом не захищені. І ця стаття, вона аналогічна булінгу, тобто створення таких умов, при яких особі зазнається певна шкода, будь-яка фізична, психічна, психологічна, коли створюються умови, коли він відчуває приниження, честі та гідності, понижується, відчуває себе так, як наче він має понижену кваліфікацію, і навіть в законі подані приклади, що це може бути, наприклад. Його не переводять, його не запрошують, працівника не запрошують на загальні збори, на які він має згідно з своїм повноваженням бути запрошений. Якщо йому надають багато роботи, а іншим менше роботи. Якщо йому не дають премію, а іншим таким же дають премію. А якщо щодо нього здійснюється цькування, образи, ну і так далі. Знаєте, це така об'ємна тема і, напевно, тема для обговорення для окремої програми. Ми майже вичерпали ефірний час, але наостанок ще хочу запропонувати вам долучитися до нашої постійної рубрики «Бліц». Поговоримо вже не по темі розмови. Хочеться трішки про вас дізнатися особисто, якщо не заперечуєте. Добре. Починаємо. Знаю, пані Оксано, що ви виховуєте 10 прийомних дітей. Також у вашій родині є доросла біологічна дитина. От чому ви вирішили створити прийомну сім'ю? Що вас підштовхнуло, надихнуло до цього? Це була моя дитяча мрія з самого дитинства. І, дякуючи Богу, знайшовся той прекрасний чоловік, який підтримав мене і вирішив зі мною розділити цю нелегку справу у нас. Серед цих дітей, що ви назвали, 4 дітей з інвалідністю. Я думала, що я буду брати тільки дітей з інвалідністю, бо мені здавалося, що я маю сили, і у нас є зараз результати реабілітації таких дітей. Діти з інвалідністю, ви говорите, це ж особлива подвійна відповідальність. Так, це особлива відповідальність, але я вам хочу сказати, як прийомна мама з досвідом, це і подвійна радість. Тому що ви бачите досягнення ваших дітей. Звичайно, зазвичай це дуже вдячні діти, дуже вдячні. Це діти, які дуже люблять життя, бо вони вже прийшли у цей світ з певними фізичними недоліками, вони дуже цінують життя. Вони радіють кожному доброму дню. І вони вчать інших, коло них здорових дітей, хуліганів моїх, вчать їх, як правильно цінувати життя. Коли взяли перших діток і як стрімко розширювалася ваша родина? Перша дитина була у нас дівчинка з ДЦП, їй було 3 роки, в 2015 році ми взяли. Потім по одному ми не змогли зупинитися, так потім з'явилося всі 10. Ще чула, що ви з чоловіком не зупиняєтесь і от постійно разом підвищуєте свій батьківський потенціал. Про що йдеться саме? А йдеться про те, що ми розуміємо, що безкінечно можна вчитися, це безкінечний процес, і навіть прийомні, досвідчені прийомні батьки, ну як будь-які батьки, потребують допомоги, потребують певної підтримки. Тому я себе взагалі вважаю амбасадором прийомного батьківства, тому, користуючись, звертаюся до ваших глядачів, надаю допомогу пробоно для всіх бажаючих усиновлені, створені прийомної сім'ї, створені дитячого будинку сімейного типу. Підтримаю, супроводжу безкоштовно в цьому процесі. Ще й поділитися особистим досвідом. Ну, звичайно. Як, от, власне, ще хотіла запитати, музика, яке місце займає у вашому житті, у житті вашої великої дружньої родини? Ми з чоловіком граємо на гітарі і думаємо, ну і співаємо, і своїх дітей підключаємо, але думаємо, що десь на пенсії будемо грати на весіллях, у нас є така думка. Є такі плани. От, власне, 11 дітей, кар'єра. Як вдається знаходити баланс між цим? Як вдається все встигати? Ну, справа в тому, що я реалізую свої мрії. Це була моя мрія, тому це дає мені натхнення, сили. Якщо ви живете згідно з покликом свого серця, це моя мрія, вона реалізувала. Звичайно, в мене багато енергії, Бог дає мені можливість, сили на це все. Думаю, в цьому секрет. Тоді мені залишається тільки подякувати вам, пані Оксано, за те, що у своєму такому щільному графіку ви знайшли час сьогодні, завітали до нашої студії, поділилися важливими порадами з нашими глядачами. Дякую вам за запрошення також. Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з адвокаткою Оксаною Соболь, говорили про захист трудових прав під час війни. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося у наступних випусках.